Ви знаєте, я би хотів об'єднати от два питання, які ви підняли. Перше, ви запитали, чому так мало і такі дрібні, в принципі, питання українські обговорюються в медіа. Це перше питання. І друге питання, чому не працює парламент. Ви знаєте, на жаль, ми із реальної держави перетворюємося в якусь державу, яка живе піарними інструментами і Фейсбуком. При всій повазі до Фейсбуку і при всій повазі до піару. Так от, не піднімаються те теми серйозні українські, тому що насправді влада не хоче проводити дискусії по жодному питанню важливому для країни. Що у нас була дискусія по судовій реформі? Не було. Що у нас є дискусія, як розв'язати війну, як закінчити війну на Донбасі? Нема дискусії. Чи у нас є дискусія щодо того, де Україна буде через 5 років? Нема такої дискусії, владі така дискусія не потрібна. Це перша теза. Друга теза. Чому не працює парламент? Парламент не працює тому, що а. На жаль, парламент перестав бути місцем прийняття рішень. Рішення приймаються зовні парламенту, тому що за фракцією БПП рішення приймає особисто Петро Порошенко, і їм по команді доводить, що вони голосують, що вони не голосують. І при всій повазі до колеги Рудика, він не впливає на це. На це впливає Петро Порошенко і його оточення. На фракцію Народного фронту впливає Арсеній Яценюк, який теж знаходиться за межами парламенту, але впливає на прийняття рішень. Сергій, ну давайте вже об'єктивності раді. Як часто ви говорите «нет» Юлії Тимошенко? Я в день по 5 разів. Повірте мені. Ну, а я маю в виду голосування Верховної Ради. В день по 5 разів. Повірте мені. І тому що у нас, якщо йде серйозно, у нас на кожному засіданні фракції йде серйозна дискусія про те, як голосувати за те чи інше питання. І дискусії абсолютно різні. Є питання, в яких ми всі однакові, а є питання, в яких у нас є дискусія. Хорошо, зроблю вид, що ми всі забули історію з імперативним мандатом, закінчимо це. Так от, послухайте, так от повертаюся до серйозних речей, да? Ще раз, парламент управляється зовні, це раз. У депутатів, в першу чергу, провладної більшості нема зацікавленості голосувати за законопроекти, які вони не ініціюють, в яких вони не знають зацікавленості і так далі. Тому вони здебільшого не ходять на засідання. Мене не показують. Я вас не на вас особисто. Да? Тому малі фракції, такі як «Самопоміч», менші фракції, такі як «Самопоміч», «Батьківщина», інші присутні, а їх немає. Це друге питання. І третє питання, яке ви теж сказали абсолютно чітко. На жаль, абсолютно очевидно, що ніякої коаліції в парламенті не існує. Її немає. У них нема 226 голосів, які би підтримували навіть їхні закони. І тому вони кожен раз докупають ці голоси у різних олігархічних груп.